За вікном 21 століття, а у деяких школах і досі немає вбиралень у приміщеннях. Серед таких навчальних закладів – Воронський ліцей. Дітлахи розповідають, що інколи, коли на дворі доволі холодно, їм виходити на вулицю не те, що не хочеться, а навіть страшно. Тому доводиться терпіти, аби припинився дощ чи сильний снігопад. Якщо, наприклад, зима, то мороз, з одного корпусу бігти в інший нам не дуже зручно. Хотілося б в цій частині корпусу мати також санвузол. Не тільки холодно, страшно, ну а ще також, наприклад, якщо важливий урок, ми готуємося до ЗНО і нам потрібно щось вчити. А тут захотів піти в санвузол і бігти посеред уроку в інший корпус займає дуже багато часу. Директор школи з нетерпінням чекає, коли запрацює вбиральня у другому корпусі, бо той, де навчаються молодші школярі, вже має теплі туалети. Справа за фінансуванням. Дуже учням нашим незручно, викликають дуже великі незручності, особливо зимою, коли вони з одного корпусу ходять в інший. В другому корпусі у нас вже є дуже давно поставлені туалети, і в даний час такою можна назвати нагальною проблемою, потребою. У нас є, щоб у нас були теплі туалети в першому корпусі. Керівник районного управління освіти Галина Микитюк зазначила, що вже цьогоріч за наявності коштів всі школи Коломийщини матимуть теплі туалети. На це потрібні більше чверті мільйона гривень. Всі необхідні документи для цього вже підготовлені. Ми сподіваємося на позитивне рішення депутатів обласної ради, на підтримку департаменту освіти Івано-Франківської облдержадміністрації і на підтримку місцевих депутатів районної ради, що в цьому році нам вдасться реалізувати даний проект для учнів старшої школи Воронського ліцею. Фахівці Міносвіти в пресі зазначають, що держава цього року має виділити на теплі вбиральні кошти. Навіть є робоча назва програми – гідність дитини. Тож зовсім скоро побачимо, чи й надалі наші дітлахи ходитимуть до вбиральні за будь-якої погоди. Із Ворони, Коломийського району, Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіо «Компанія Раї».